Кто там? Кто там? Ду? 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 Вітаю тебе, добрий і мудрий господар. Я наймудріша з дружин Сходу. Я прийшла здалеку, щоби побачити немовля, яке змінить хід історії. Щоб вклонитись йому, я принесла найкоштовніші аромати Сходу. Бо завдяки цій дитині люди зможуть спілкуватись з Богом. Завдяки дитині? Дитині. Завдяки дитині? Так, дитині. Завдяки дитині? Надзвичайній дитині. Прямо по коридору? В кінці. Останні двері вгору. Вас там вже зачекалися, мабуть. А ти не розтрушуй ту свою штуку. Та бистріше ще вже дитині. Так спать нема коли. Завдяки дитині світ рядом. Це ж треба. Будь з Богом говорити, що за тягу, де вони там дітям. Господи, сьогодні чи ні?